Росія скорочує держвидатки. Наступного року витрати, передбачені бюджетом цієї країни, знизять на 10%. Таке рішення прийняли на нараді прем'єра Дмитра Медведєва, передають російські ЗМІ. Нагадаю, раніше в МЗС Чехії заявили, що саме у 2015 році Росія повною мірою відчує результати західних санкцій. Доказом того, що санкції діють, називають обмежений доступ на фінансові ринки, відтік капіталів і падіння рубля. До речі, курс євро на московській біржі сьогодні перевищив 73 рубля – це новий антирекорд. Курс долара наближається до позначки у 59 рублів.